На сьогодні у нас вже ліквідовано підтоплення окремих дворів господарств в гірських районах Закарпатської області. Вода відведена з усіх 315 домогосподарств, і підрозділи ДСНС вже знаходяться у частинах. Скажите, случился ли вот этот обещанный подъем воды до 11 метров? Так, у нас было прогнозовано подъем рівнів річки Тиса в ділянці міста Чоп. Вона піднімалася, але все відбувалося в межах міждамбового простору і був початковий вихід води на заплаву, однак без критичних значень, тобто якихось катастрофічних наслідків це не привело. А сколько единиц техники, какое количество спасателей было задействовано в операции по ликвидации? Ну, всего от всех служб життєзабезпечення было задіяно понад 220 осіб, 50 одиниць техніки. З них, зокрема, від управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області 73 чоловіка та 15 одиниць техніки. Також залучалися національна поліція, дорожні служби і органи виконавчої влади. Всі-всі небайдужі, до кого прийшла біда у ці райони. Скільки пострадало населених пунктів, мабуть, господарств, угодій? Є ли якісь цифри, на які можемо посилатися зараз? Так, є у нас максимальна цифра, яка у нас є. Це 401 дворогосподарство, з яких 168 – це підвали житлових будинків. Найбільше постраждали у нас Рахівські, Тячівські та Міжгірські райони. Тут у нас левова доля цих підтоплених домоволодінь.